Боротьба за золото чемпіонату Дніпропетровської області обіцяла стати окрасою всього сезону. Тренери і гравці ВПК «Агро» розуміли, що їм потрібна лише перемога. Криворіжців могла задовольнити і нічия. Тому господарі прогнозовано стартували з великим натиском. Наші спортсмени витримали шквал атак суперників і вже всередині першого тайму відсунули гру від власних воріт. В одній з контратак міг відзначитись Юрій Штурко, але воротар Магдалинівки виявився спритнішим. На перерву команди пішли з нулями на табло. Тяжелый матч. Ну, молодцы ребята выдержали сегодня такое. Знаете, ответственность сумасшедшая сегодня была. Все решалось, видите, до последнего тура. Я считаю, заслуженно мы стали чемпионами. Я это всех наших болельщиков, всех нас поздравляю с этой такой победой. У другому таймі Кривий Ріг зосередився на обороні власних воріт. Суддя все частіше зупиняв гру через порушення правил обох команд. Занадто великою була ціна протистояння. Команда з Магдалинівки набагато більше намагалась пробивати по воротах криворіжців, та голкіпер Денис Козенко показав себе як справжній професіонал. Наші вистояли і зберегли потрібний результат. Рахунок 0-0, а це означає, що володарем золотих медалей стає криворізька команда. От, благодарен то, що ми витримали, сопернику благодарен за хорошу концовку, за хороший чемпіонат весь. Вот. Я б даже так сказал, сказали б мне в начале чемпионата, что мы будем за первое, я бы посомневался. Но хотелось бы, а теперь мы уже первые, и радость, счастье. Мы будем ждать, что наши и городские власти, и люди, которым не безразличен футбол, которого у нас уже давным-давно нет профессионального, повернутся, и мы начнем хоть какое-то движение вперед в нашем уровне. Фанати криворізького клубу не стримували емоцій. Після гри спортсмени та глядачі привітали одні одні. Це означає, що команда зможе вийти на новий всеукраїнський рівень. Адже шанувальники гри мільйонів у Кривому Розі засумували за улюбленим Кривбасом серед футбольної еліти країни. Вітають з перемогою та бажають подальшого розвитку новому клубу Олександр Акуленко, Галина Ганзенко та весь перший міський.